підполковник Судлуц Сергій Володимирович, Національна гвардія України. Я професійно займався футболом перед тим, як стати військовослужбовцем. Служба почалась з строкової служби, попав в Кривий Ріг. І в Кривому Розі вже починав з контрактника, ну, строкова служба, контрактна служба, і потім вже командир взводу і далі вже по ступеням. У 12-му році у нас змінилося керівництво, прийшли люди, щоб нас розвалити, як кажуть. Начали приходити люди зовсім, якби так, компетентно загострені для того, щоб розвалити військові колективи, неадекватна поведінка там. Тому прийшлось і дуже багато колег моїх побратимів ми уволились. Тому в 2014 році, при початку вже самої агресії, лютий, березень, місяць, ми почали тут організовувати самооборону міста і активно брати в цьому участь. І вже після подій у Слав'янську, на Донеччині, на Луганщині, що вже пішла вже агресія активна ворога на нас, я прийняв рішення повертатися до війська назад. У 2014 році, пройшовши медичну комісію, опять повернувся до лав Національної гвардії. Хто міг повірити в таку війну в 21 столітті? Я також не хотів до останнього дня, не хотів в це вірити. Тому це було, звісно, ну, то, що готувалися. Ми не розраховували, видно, ну, не думали, що так буде потужно захід орковський такий. Тому то, що ми розуміли, що це може бути, да. Но що вони розраховували, що ми будемо тут тікати, ну, от як нам казали, ну, що ви розбіжитесь та і на цьому все закінчите. Ні, ніхто не розбігся, всі залишились на місці, всі отримали зброю. За призначенням були всі розподілені на свої групи, на свої зони діяльності і виконували задачі вже згідно того розрахунку, який був. Ну, я не бачив паніки ніякої, тобто, у людей. Так, поки приймали рішення, хто яка група, тому що на Херсонському напрямку зміни йшли дуже швидкі, тому треба було реагувати оперативно на ці всі події. На так особовий склад весь залишився в строю і все. Це, я думаю, що кожна частина, вже зупиняли їх на Миколаївському напрямку, і, слава Богу, там все вийшло. Ну, це також вийшло дуже швидко, якщо пам'ятаєте, через 10 днів вони вже відступали. Вже фермери тягали ті танки, БТРи, цигані там ворували там, да, техніку. Потім Чорнобаївка була 10-та, 12-та, 31-та і все інше. Тому історично ми витримали цей потужний удар. Я не думаю, що якась країна в світі змогла би витримати такий потужний натиск і встояти. Спільнота 3 березня. У мене, я ще дитячий тренер, є діти, група дітей, плюс клуб болівальників футболу, це наш музей історії. Всі мої друзі, ми об'єднали, так як зовсім не було в місті сирен, і люди не знали, летить щось, не летить. Це тільки по приходу було щось відомо, що йде атака. Ми тоді калібри збивали стрілецькою зброєю, там ще не так не було налагоджена робота ППО. І була така ідея об'єднати просто в одну групу в Вайбері. Спочатку це був Вайбер, і ми додали 70 людей. І от 70 людей, вона, група росла пропорційно дуже швидко, і було вирішено питання. Це 3 березня 22-го року було зроблено. От. А потім вже влітку ми перейшли в телеграм-канал, який захистили хлопці. Давайте айтішники, ми захистимо його, щоб його не зламали там і всі інші захисти зробили. І ми перейшли туди, і люди так само
потихеньку перейшли. Тому за перших там 3 місяці ми там вийшли на рівень 100 тисяч підписників. Ну, так далі працюємо. Ми стараємося, щоб це було більше заспокійливе, чим панічне, тому що також пам'ятаєте перші телеграм-канали, які там давали, ну, це зараз ми вже знаємо, що це орківські, з названням Одеса, і тому люди підписуються і думають, що у них є застосунок, який працює для Одеси. І вони ведуть його в Росії, і тут просто закидують, коли у нас десант висадився в Затоці. Десант висадився в Кринобогазі. І пів Одеси на кордон з Молдовою виїжджало, там пробки стояли такі по 3 суток. Потім десант з Придністров'я буде йти на Молдову. Все, всі з Молдови опять в Одесу. І так от було десь місяця півтора. Оце коливання людей з Молдови в Одесу і з Одеси в Молдову. Тобто, ну, це паніка для людей. Тому наша була головна задача, це і досі залишається, це заспокоїти людей максимально. У нас в першу чергу це допомога хлопцям на фронті, допомога ППО на півдні України. І праця йде у нас силовим блоком стосовно ждунів. Тобто колаборанти, ждуни. Все це працює у нас, як в застосунку. Тому тут, в першу чергу, опять же, ну, будемо казати про те, що будемо боротися за чистоту ефіру інформаційного. І дай Бог нам, щоб уже тут залишилась українізація, ви кажете. Українізація, ну, я за лагідну українізацію, тому це повинно, час должен проходити, ми повинні просто виховувати своїх дітей з тими настроями і з тими знаннями, освітою, щоб вони розуміли свою історію, хто ми є, звідки ми прийшли історично, там, за віками, і які у нас перспективи, і що ми хочемо досягти, як країна цивілізована, європейська, при тому. Що змінилося? Ну, перша фаза, бачите, як вони казали, це буде м'яка, там, вони там більше обіцянками стелили, і люди на це йшли. Тому було дуже тяжко в саме плані тому, що якщо ти приїжджаєш на Донеччину або Луганщину, то відношення людей було до нас негативне. Тобто дуже негативне, тому що пропаганда працювала потужніше, всі чекали «Русський мір», там, ну, той регіон був дуже. У нас було складно тут, в Одесі, в Миколаєві, в Херсоні, але не так потужно, як там це було. Тому ми на зараз бачимо цей вплив, тому що дуже багато людей, да, чоловіків, населення, то чоловіче населення Донецької, Луганської області, зараз воюють проти нас в лавах уже Збройних сил Аркастану. В Одесі, якщо беремо, давайте Одесу, наверное, будемо брати, так як ми тут живемо, це наша батьківщина, рідне місто, і в Одесі дуже змінилися настрої, слава Богу. Звісно, ждуни є, і це є проблемою, дуже, дуже серйозною проблемою, і треба серйозно до цього відноситись, тому що це той самий ворог, але ми його не бачимо. Якщо там ворога ти на фронті бачиш по формі, по всім іншим ознакам другого війська, тому тут вони живуть серед нас, і це дуже, дуже, і ці всі прильоти по місту, це все ждуни. Тому ми працюємо над цим. У нас, ну, 90% моїх побратимів, сім'ї тут. Тому ми захищаємо свою батьківщину, свої сім'ї, своє місто, свою країну. Мотивація одна. Ну, я завжди кажу, наша задача всіх максимально вижити. Це жінки, діти максимально повинні вижити. І тому те, що у нас, бачите, кожного дня вони б'ють по цивільному населенню, ну, це, я цього не розумію зовсім. Це не війна, вони просто воюють проти населення. Це не проти війська направлено, а проти населення. Thank you.
Thank you.